Човен довбанку, якому може бути 500 років, знайшли на дні обмілілого Дніпра на Хортиці. Реставратор національного заповідника Андрій Денисенко розповідає, артефакт побачив перехожий та повідомив про знахідку археологів. Човен довбанка або моноксил зроблений зі стовбура одного дерева, каже Андрій Денисенко. Вручну діставали його протягом 2 тижнів. Підіймали по факту ми його фрагментами. Коливання Дніпра доводилось нам працювати іноді як водолазам трошки, іноді як сухопутним археологам. Тому і лопатами копали, і інжектором для проведення розкопок під водою. Звісно, що коливання ці привезли до деяких там руйнацій. Човен зараз знаходиться в 3 фрагментах – кормова, середня і носова частина. Завдовжки човен 6 метрів 80 сантиметрів, висота бортів близько 50 сантиметрів, а ширина основи – до 80. На його кормі є 2 однакових символи, каже старша наукова співробітниця Національного заповідника Хортиця Поліна Петрашина. За її словами, плавзасіб міг використовуватись для перевезення воїнів, рибальства та інших промислових потреб. Його треба датувати, а для цього треба досконально вивчити конструкцію, знайти якісь аналогії. Потім планується проведення радіовуглецевого аналізу, щоб окреслити рамки. І лише тоді ми зможемо хоч якось наблизитись до розуміння, хто саме виготовив цей човен, хто їм міг користуватись, для яких цілей, і зробити якийсь остаточний висновок. Нині човен переміщений до музею судноплавства. Там проведуть термінову консервацію у спеціальному хімічному розчині та в подальшому реставрують, аби він міг стати музейним експонатом, каже тимчасово виконувачка обов'язків генерального директора Національного заповідника Хортиця Світлана Охріменко.